Відтепер якісно, швидко і комфортно отримати весь спектр послуг, починаючи від консультацій щодо особового рахунку, закінчуючи оформленням документів на підключення до газової мережі, можна у новому центрі обслуговування клієнтів, який 15 вересня відкрився в Івано-Франківську. Як відбувалися урочистості та хто став першим клієнтом, знають наші кореспонденти. Сучасний центр обслуговування клієнтів газового господарства запрошує не тільки жителів міста Івано-Франківська, а й районних центрів області. А це понад 100 тисяч побутових споживачів тільки з обласного центру. У приміщенні працюватиме відділення банку, що допоможе оперативно здійснювати платежі, та багато інших електронних сервісів. Відкриття такого центру є черговим етапом реалізації комплексної програми «Івано-Франківська газу з розвитку клієнтського сервісу». Найбільший акцент був приділений, зрозуміло, що звірці за спожитий газ наших споживачів, так як таких моментів в сьогоденні виникає дуже багато. При зміні ціни на газ люди не завжди розуміють, які застосовувати ціни, і часто помиляються, і виникає дуже питань по звірці споживачів по стану особистого рахунку. Інші надання послуг буде стосуватися щодо консультацій і прийняттю документів на приєднання до газових мереж, це стандартне, нестандартне приєднання. Ну і ряд інших послуг, що стосується діяльності нашого підприємства. В центрі впроваджена автоматизована електронна черга, програмне забезпечення, якої дозволяє оптимально розподілити клієнтські потоки та зменшити час очікування споживача в черзі. До того ж, електронні табло та голосові повідомлення інформують клієнтів в операційному залі про наявність вільних менеджерів. Відвідавши наш центр обслуговування клієнтів, споживач в інші кабінети нашої установи, нашої компанії йти не буде. Він одержить все на місці, всі відповіді на ці питання, які в нього будуть виникати. Першим, хто спробував систему в дії, став заступник голови Івано-Франківської ОДА Ярослав Паранюк. За лічені хвилини чиновник довідався про стан свого особового рахунку і розрахувався за спожитий газ. Є багато фахівців, де в найкоротший час можна отримати всю інформацію і оплатити заборгованість. Закінчуються табори хокія, не потрібно ходити по кабінетах, витрачати свій дорогоцінний час. Обслуговуватимуть споживачів 14 кваліфікованих операторів. Головна мета відкриття центру – стати ближче до споживачів, спростити зв'язок між газовою компанією та користувачами природнім газом. В залі встановлені дивани, кулер з водою. Для клієнтів з дітьми є облаштований дитячий куточок, а для людей з обмеженими можливостями встановлено спеціальний пандус та оснащено вбиральню. Ми побачили, що нам не вистачає приміщення в старому корпусі, не вистачає приміщення для обслуговування, де заходило одночасно дуже багато людей. І некомфортно, настоячи, десь, можливо, і в душному приміщенні. Ну, люди себе десь погано почували, і з того виникали якісь негативи в сторону нашої компанії. От і виникла ідея для покращення, для зручності, для комфорту населення наших споживачів створити такий центр обслуговування клієнтів. Як ви бачите, це тут у нас для споживачів буде зручно і комфортно. Центр обслуговування клієнтів працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8:00 до 17:00 години. Без обідньої перерви за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Короля Данила, 37.